Пацієнтка ще не знає, що жити їй лишилося 2 тижні. Невже кліщ? Я поговорила з лікарем. Просто не хотіла вам казати про пухлину мозку. Пульс ледве прослуховується, дихання поверхневе. Ні хвилини не залишусь у цій лікарні. Я напишу наказ про ваше звільнення. Дивись, кого я тобі принесла. Собаку. Ти вже придумав ім'я? Мам, це ж іграшка. Навіщо її називати? Ну ти ж хотів собаку. Так, я хочу собаку, справжню, а не цей шматок штучного хутра. Ну припини. Жива тварина – це завжди відповідальність. Гуляти, годувати. В квартирі тримати неможливо запах, шерсть. Що з тобою? Голова болить. Ольга Вікторівна. Ольга Вікторівна, прокидайтесь. Я вам кави принесла. Вже ранок, скоро і Радіата Максимівна прийде. Краще, щоб вона не бачила, що ви спите. Ну, самі розумієте. Щось мене зовсім зморило після нічного чергування. Ще погодилася підмінити Надю Павленко, тож доведеться 2 доби без сну. До речі, ви просили нагадати про 3 число. 3 число. Так, пам'ятаєте, дзвонила ваша мама, ви говорили про ювілей, а потім ви попросили мене нагадати, коли буде 3 число. О Боже. 3 число. Це ж річниця весілля моїх батьків. Золоте весілля. Не хвилюйтеся, ви нічого не пропустили. 3 число якраз сьогодні. Ви ще встигнете їх привітати. Сьогодні? Як це сьогодні? Як сьогодні? Я думала, це тільки через тиждень. О Боже, що з моєю головою? Ольга Вікторівна, мені потрібно в Сестринську допомогти Ларисі Анатоліївні з медикаментами, а потім ще у відділення. 3 число. Чому 3 число? Втомлено виглядаєш. Ти що, на роботі? Несподіване нічне чергування. Як ви? Настрій святковий? Хвилюємось. Родичі обіцяли приїхати, на яких ми не бачили років 20 чи 30. І що? Зовсім всі? Ну так, ти ж сама казала 3-го, о 6-й годині. Банкет на 50 осіб, а ще великий торт, музика. Але назва ресторану і адреса – сюрприз. Повідомиш у день святкування. Ну, от день вже настав, всі хочуть знати, куди їхати на свято. Що таке, доню? Ти не захворіла? Я? Ні. Це Іван Петрович викликав до себе терміново. Мушу бігти. А адресу ресторану я вам скину пізніше повідомленням. Цілую. Па-па. До вечора. Катастрофа. Скільки разів я йому казала, ти ставиш під загрозу здоров'я нашого сина. Та хіба він мене слухає? І до розлучення робив все по-своєму, а зараз тим більше. Думаєте, у проблемах зі здоров'ям вашого сина винен ваш колишній? Ну а хто? Дома Марко весь час під наглядом, а на вихідні їде до тата, і той тягне його на свою роботу у ветеринарну клініку. А там зараза, віруси, бактерії. Напевно, син від тварин чимось і заразився. Іншого варіанту немає. Температура не підвищена, хоча лімфовузли збільшені. У лікарні зроблять аналізи і перевірять вашу версію. Хай тільки Марко одужає, а там... Я через суд буду вимагати, щоб мій колишній більше не мав права його до себе забирати. Так, дякую. Мар'яна, а де Іван Петрович? Кабінет зачинений, мобільний не відповідає. Іван Петрович поїхав на якусь нараду, сказав, що буде ближче до вечора. А що? Ти хотіла відпроситися.
Уяви собі, пообіцяла батькам організувати свято на честь річниці їхнього весілля. А загубилася з цими датами. Ввечері сьогодні з'їдуться всі родичі. 5 десятків гостей, а у мене навіть ресторан не замовлений. О! Оля Вікторівна, слухайте, мої друзі нещодавно відкрили свій ресторан. Ну він ще не дуже розкручений, тому гостей в них небагато. Ну, якщо ви хочете, я можу в них запитати, чи візьмуть вони за банкет сьогодні, а? Мар'ян, я буду тобі дуже вдячна. Гаразд. Мені дуже погано. Потрібен лікар. Я можу вас оглянути. Проходьте у відділення. А ви хто? Моє прізвище Соболь. Я черговий лікар. Мені потрібен головний лікар. Ви що, не впізнаєте мене? Вибачте, ні. А ви у мене лікувалися? Я вас впізнала. Ви Ірина Фрумоза, світська левиця і телеведуча. Я фанатка стильних новин. Їхала сьогодні на зйомку, в дорозі стало погано. Побачила цю лікарню, вирішила зайти. Але я звикла до обслуговування ВІП-рівня. Ну, вибачте. Мар'яна, мені потрібно до пацієнтів. То де ваш головний лікар? А Іван Петровича немає, він буде тільки ввечері. Доведеться шукати іншу лікарню. Дуже шкода. Я думала, ви мені допоможете. Почекайте. Якщо я вас скерую до заступника головного лікаря з медичної частини Іродіади Максимівни Ференц, а? Мати хлопчика впевнена, що він заразився у ветеринарній клініці, де працює його батько. Між батьками конфлікт? Не те слово. Вони півроку як розлучені, а жінка й досі вся аж кипить. Володимир Юрійович, вона готує позов, щоб відібрати у свого колишнього право на сумісну опіку. Лишилась у приймальному покої, дзвонить адвокату. Веселе життя у хлопчика з такою мамою. Ані кроку направо, ані кроку наліво. Одна радість. Великі й дорогі іграшки. Я обіцяла жінці залишити цього собаку у відділенні, щоб хлопчик міг гратися ним, коли йому стане краще. Ну, хлопчик досить дорослий. Я думаю, він би залюбки грався фігурками супергероїв чи солдатиків, а не м'якими іграшками. Ну, можливо, він мріє про собаку, а мати забороняє. А це що таке? Невже кліщ? О, мама хлопчика недаремно не хотіла пускати його до тварин. Леся, бери кров і негайно в лабораторію. Скажи Хоменкові, нехай перевірить в першу чергу на всі види інфекцій, які переносять кліщі. А я його поки що видалю. Мені хоча б на півдня, щоб я змогла все організувати. Івана Петровича зараз немає, тож я змушена звернутися до вас. А хто вас замінить? Вільних лікарів зараз немає. Іродіада Максимівна, я вас дуже прошу. Будь ласка, я не можу підвести своїх батьків. Можливо, ви мене заміните? Що? Я шукаю Родяду Максимівну Ференц, заступника головного лікаря з медичної частини. Ах, Ірина Фрумоза. Не може бути. Ольга Вікторівна, повертайтеся до роботи, я з вами потім поговорю. Проходьте. Я ваша фанатка. Я завжди стежу за всіма випусками стильних новин. Ви в житті виглядаєте навіть краще, ніж по Досить телевізору. компліментів. Мені потрібна ваша допомога. Можливо, мене отруїли. Я візьму розгорнуту виписку з історії хвороби і попрошу завірити печаткою лікарні з підписом головного лікаря. Нехай у суді пояснює, як він довів дитину. Навіть і не думай, я тебе до сина не пущу. Ти вже і так достатньо наробив. Поясни, що з Марком. Я тобі вже все розповіла по телефону. Після вихідних із татом він у лікарні. Але чому? Який діагноз? Діагнозу поки немає, але я впевнена, він щось підчепив у тебе на роботі. Ти ж присягався більше не тягати його до себе в клініку. Ну, ти знаєш, Марко любить тварини, хоче бути ветеринаром, коли виросте. Не починай, ми вже все давно обговорили. Син залишився зі мною, і я буду вирішувати, ким він стане. Ну, нехай Марко підросте, а потім ми повернемось до цієї розмови. Ми?
ти більше сина не побачиш. Якщо з'ясується, що замість походу у кіно ви провели час серед заразних заблошених цуциків. Думаєте, легко бути на вершині? Ворогів вистачає. З вечора мене постійно нудить. І слабкість така, що я ледве встала зранку. Можливо, це Людка, візажистка, яку я вчора звільнила. Підсипала мені якусь отруту. Ви не хвилюйтеся, ми вам допоможемо. Зараз я покличу когось з наших лікарів, ми зробимо аналізи і. Навіщо когось викликати? Ви ж сама лікар. Ну, так, але я не веду пацієнтів. Хіба у вашій лікарні нічого не чули про ВІП-обслуговування? Ольга Вікторівна, я домовилась зі своїми друзями. Банкетний зал на 50 осіб буде чекати ваших гостей о 6 вечора. Як ви і просили. Мар'яна, дякую, ти мене врятувала. Але є один нюанс. Їхній шеф-кухар сьогодні зайнятий, і тому доведеться замовляти їжу окремо. Ну і музику теж. Це ж не проблема. Ні. Піду в нашу їдальню, поговорю. Як думаєш, гостям сподобається лікарняне меню? Ольга Вікторівна, в інтернеті тонна інформації. Просто вбиваєте в пошук кетеринг і починаєте прозвонювати. Точно когось знайдете? Ну, хочете, я вам допоможу. Ні, сонце, дякую. Ти і так мені допомогла. Це моя справа, і мої батьки, я маю зробити для них свято. Дякую. А як називається цей ресторан, що ми замовили? Зомбі-апокаліпсис. Як? Зомбі-апокаліпсис? Мені не почулося. Ну, це прикол такий. Просто мої друзі-приколісти, і вони довго думали над назвою, щоб назвати ресторан і трошки виділитись від конкурентів. Ви думаєте, ваші гості не оцінять? Я сподіваюся, вони не звернуть увагу на назву. Я дам їй просто адресу. А, точно адреси там немає, до речі. Це район мотозаводу, промзона. Ви не хвилюйтесь, там усюди є вказівники. Головне, щоб дощу не було, тому що там дорога від води розкисає. Ну, я пішла. Ольга Вікторівна, вам все ще потрібен відгул? Так. Я готова вам допомогти, якщо ви допоможете мені. Звичайно. Що я маю робити? Візьмете ВІП-пацієнтку, телеведучу Ірину Фрумозу і якнайшвидше встановите діагноз. Але ж вона не захотіла, щоб я її обстежувала. Так, вона хоче ВІП-обслуговування, і тому в очах пацієнтки її лікарем повинна лишатися я. Тоді як же я зможу встановити її діагноз? Зробити вигляд, що стажуєтесь у мене, переймаєте досвід. Я скерувала її на КТ. Ви можете забирати її у відділення і проводити обстеження. Отже, щойно буде готовий діагноз, я зможу піти? Так. Ну що, домовились? Так. Руслан, чому так довго? Володимир Юрійович просив терміново. А я просив Івана Петровича виділити мені помічника. Або хоча б пришити третю руку, щоб я швидше робив аналізи. До речі, я вже перевірив кров на бореліоз. Володимир Юрійович просив на усі інфекції. Я знаю. Ти ж бачиш, я працюю. Решта буде пізніше. Руслан, став чайник, будемо пити чай. Пиріжки ще теплі. Все буде зроблено, Лариса Анатоліївна. Правда, в мене тут роботи по горло. Але, 5 хвилин для чаю з пиріжками, це святе. Леся, а чого ти так дивишся? Я пригощаю пиріжками. Приєднуйся. До обіду ще далеко. У мене немає часу на пиріжки, бо на відміну від декого я працюю. Іди працюй, Леся. Я зберу. Леся, ти чого? А що це з Лесею? Не знаю. Може, магнітні бурі? Може, уявляєте,
Ольга Вікторівна, яка ніколи нічого не забуває, забула, що сьогодні річниця весілля її батьків. Софія, пиріжок будеш? Ні, дякую. Лариса Анатоліївна, я зайшла за результатом КТ. Пацієнтка Ірина Фромоза. Мені сказали, що знімок у вас. О, ось він. Тримай. Дякую. Руслан, незважаючи на магнітні бурі, я не відмовлюсь від пиріжків. Ти зі мною? А вже ж! Пацієнтка в окремій палаті. Я з нею ще не розмовляла. Тобто пацієнтка ще не в курсі, що їй залишилося жити максимум 2 тижні. Хоч пухлина і неоперабельна, прожити вона може ще кілька місяців. Ви знущаєтесь? Як я їй про це скажу? І взагалі вона прийшла до мене з дрібницею. Слабкість і нудота. І тепер я повинна їй повідомити, що вона однією ногою в могилі. Хто однією ногою в могилі? А моя кішка, їй вже 18. Бік, самі розумієте. Співчуваю. А що зі мною? І, до речі, чому тут знову ця особа? А, це моя стажерка. Лікар Соболь приймає мій досвід, допомагає мені в роботі з моїми пацієнтами. Правда, Ольга Вікторівна? Так, і Радіада Максимівна. Зараз Ольга Вікторівна відведе вас до палати. Медсестра візьме кров на аналізи, щоб ми змогли встановити точний діагноз. Прошу. Але ж ми домовлялися, що я зможу піти. Так, зможете. Але коли проведете необхідні додаткові обстеження, ідіть, вас чекає пацієнтка. І не забудьте повідомити їй діагноз, коли його встановите. Ось. Дякую. У крові пацієнта не виявлено антитіл, що є типовим для зараження бореліозом. Температура майже в нормі. Значить, це не бореліоз. Але кліщі можуть переносити інші хвороби. Нам потрібно більше інформації. Хоменко сказав, що доробить пізніше, бо зараз він дуже зайнятий. Зайнятий? Чим? Пиріжками. Тримайся. Судома і блювота. Можливо, у хлопчика енцефаліт. Запалення мозку, збудників якого часто передають кліщі. Треба провести люмбальну функцію. Софія, ти візьми у пацієнтки кров на аналізи, віднеси Хоменку. І скажи, що я потім сама зайду і поясню, які мені аналізи потрібні. Введи їй легке заспокійливе, нехай відпочиває. А я потім з нею поговорю. Ольга Вікторівна, ви якась дивна сьогодні. Це тому, що за ювілей батьків переживаєте? Так, я піду в ординаторську, мені треба зробити кілька дзвінків. А ти побудь із пацієнткою, їй краще зараз не лишатися самій. Добре? У вас таке незвичайне обличчя. Вам ніколи не пропонували спробувати себе у модельному бізнесі? Ні. Ну, яка ж з мене модель? Ви себе недооцінюєте. Я дружу із власницею великої модельної агенції. Познайомити? Дякую. Послуга за послугу. Розкажіть, що приховує від мене ця ваша Ольга Вікторівна? Я не розумію, про що ви. Та не припиніть. Ні слова про результати КТ, якісь секретики, шу-шу-шу-шу. Я ж не дівчинка. Розумію, коли люди щось не договорюють. Що з моїм діагнозом? Я лише медсестра. Діагноз встановлює лікар. Чесне слово, не в курсі. Дізнайтесь у лікаря мій діагноз. Вам же не складно, правда? І тоді мені буде зовсім не складно дати вам потрібний телефон і свої найкращі рекомендації. Так, сьогодні на 50 осіб. Скільки? Та ви що? Мені б щось поскромніше, на менший бюджет. Зрозуміло. Ольга Вікторівна,
Я щодо нічних чергувань. Я чула, ви з Павленко помінялись, тому я ваше наступне чергування ставлю аж через тиждень. Добре? Добре. Навряд чи я доживу до наступного тижня. Помру від сорому. А що трапилось? Пообіцяла своїм батькам бенкет на 50 осіб. А зараз не можу знайти нормальну їжу на свій бюджет. Софі казала, що ви забули про ювілей. Воно й не дивно, що в останній момент дуже важко все організувати. Лариса Анатоліївна, хоч ви не починаєте. Я знаю, що винна. Але маю врятувати ситуацію. Я навіть в нашу їдальню ходила, але в них, крім горохового супу, нічого більше немає. О! А моя кума працює у кетеринг-службі. Виїзні обіди, святкові банкети. Ларисочка Анатоліївна, сьогодні на 6 вечора, 50 осіб. А бюджет половини моєї місячної зарплати. Може, 3/4. Кумасю, привіт. Слухай, треба допомогти хорошим людям на вечір. На яку? На 6 годину. 50 осіб. Скромненько, але зі смаком. Виручиш? Акція? Чудово, дякую. Так, все перекажу. Ольга Вікторівна, буде вам банкет. Записуйте телефон. Кума чекає адресу ресторану. А ще питала, що написати на торті. Торт? А що, буде торт? А хіба я не сказала? Ні. Із тунцем. Із тунцем? Сьогодні акція, рибний день, тому і дешево. Ольга Вікторівна, я взяла кров і віднесла її до лабораторії. Дякую, Софі. Але ці аналізи не такі вже важливі. Насправді ми їй більше нічим не допоможемо. Чому? КТ показало у неї неоперабельну пухлину мозку. Але поговорю я з нею трохи пізніше. Вибач. Алло, мамо. Привіт. Адресу ресторану. Досі не скинула. Зараз надішлю повідомлення. Так. Ні, не хвилюйся, все в силі. Банкет сьогодні о 6 вечора. Так. І я тебе цілую. Угу. І рибний торт. Хоменко. А я дивлюсь, ти все ще зайнятий пиріжками. Так ось чому аналізи мого пацієнта не готові. Володимир Юрійович, все готово. Ось. Енцефаліту у хлопчика нема. Це добре. Ліквор у нього здорової людини. Запальний процес в організмі теж відсутній. Звідки ж тоді судоми? У пацієнта анемія є значно підвищена кількість порфіринів. Щось руйнує його гемоглобін. Що руйнує? Якась хімічна сполука. Хоменко, ти стільки часу витратив на аналізи і не можеш сказати нічого конкретного. Володимир Юрійович, ну ви хоча б мені напрямок для думки дайте. Де міг отруїтися хлопчик? Щоб я звузив коло пошуку. Дивись, мама хлопчика впевнена, що він заразився у ветеринарній клініці. Ага. На тілі був іксодовий кліщ. Ага. Шукай серед ветпрепаратів. Люди бувають нервовими з 3 причин. Якщо не поснідали, не пообідали або не повечеряли. Треба було гурського пиріжком пригостити. Мені необхідно знати, де ваш син був протягом останніх днів. Зі своїм батьком. І заразився у ветеринарній лікарні. Лікарю, так і справді, я взяв свого сина на роботу, хоча колишня дружина це забороняє. Тому хвороба сина – це моя провина. Так, я знайшов кліща на тілі вашого сина, Так і знала. але причина захворювання не кліщ. У вашого сина токсичне отруєння якоюсь речовиною. Можливо, він взяв якісь ліки у ветеринарній клініці або хімікати. Ні, це виключено. У нас зараз на перетримці великий ретривер.
Ми зайшли туди, щоб взяти його на прогулянку. Син дуже любить собак. А потім погуляли і повернули назад його у клініку. А потім пішли у кіно. Син весь час був зі мною, і він не міг взяти ні ліки, ні хімікати. Це виключено. А що ваш син робив вдома перед тим, як йому стало погано? Уроки робив. Все як звичайно. Повірте, вдома він точно не міг нічим отруїтись. Можливо, тоді він приніс із школи щось токсичне. Ви б не могли з'їздити додому і привезти шкільні речі вашого сина сюди? Гаразд, я привезу. Тільки повірте, ми даремно втрачаємо час. У хворобі Марка винен його батько. Мені все гірше. Лікар навіть ліки не призначає. Жахливий сервіс. Ви дізналися, який у мене діагноз? На жаль, я не знайшла Ольгу Вікторівну. Вам навіть лікаря знайти ліньки. А? І навіщо я зайшла у цю лікарню? Все, мені це набридло. Я їду до приватної клініки. Вам краще дочекатись лікаря. А вам краще закрити рот і не дратувати мене. Не думайте, що я відкрию вам двері в модельний бізнес. Ви для нього занадто лінива. Навіщо ви мене ображаєте? Я справді хотіла вам допомогти. Ви ні на що не здатні. Навіть з елементарним завданням не впорались, а? Як вам тільки довіряють пацієнтів? Я поговорила з лікарем. Просто не хотіла вам казати про пухлину мозку. Що? Чому ви приховали мій діагноз? Сподівались викачати з мене побільше грошей? На липові додаткові обстеження? Про що ви? Я не розумію. Ви все чудово розумієте. Я знаю, що у мене пухлини мозку. Чому ви так вирішили? Лікар Соболь вам сказала? Вона мені нічого не говорила, я уявлення не маю. Це ж мій знімок. Ви ж самі скерували мене на КТ голови. Отже, ви все знали. Як вам не соромно? Я більше ні хвилини не залишусь у цій лікарні. Пульс ледве прослуховується, дихання поверхневе. Що сталося? Куди ви везете мого сина? Переводимо до реанімації. Стан стрімко погіршується. Пацієнт близький до коми. Щойно ваша колишня дружина привезе речі, негайно знайдіть мене. Далі вам не можна. Вона мене навмисно ображала. Пацієнт може поводити себе як завгодно. Наша з тобою справа дотримуватись лікарської етики. Дарма я тобі довірила її діагноз. Але ж вона спокушала мене модельним бізнесом. Просила дізнатись діагноз в обмін на потрібний телефон. І от я й подумала, а раптом. То, може, тобі варто замислитись над тим, ким ти хочеш бути, і не марнувати час в лікарні, якщо це не твоє покликання. Ольга Вікторівна, я чекав, що ви зайдете і скажете, на що перевірити кров вашої пацієнтки. Вибач, Руслан. Я забігалася, організовую банкет для своїх батьків. Забав. Я з музикою можу допомогти, якщо треба. У мене друг діджей. Я буду тобі дуже вдячна. Банкет сьогодні о 6:00. Мар'яна знає адресу. А я, вибач, мушу піти поговорити з пацієнткою. До речі, щодо пацієнтки, у неї у крові зашкалює хоріонічний гонадотропін. Що лише підтверджує її діагноз – онкологія. У неї неоперабельна пухлина мозку. Дякую. Софія, що сталося? Я просила вас допомогти мені з ВІП-пацієнткою, а ви все зіпсували.
Ви уявляєте, які в неї зв'язки? Що залишиться від нашої репутації? Я знаю, що моя медсестра вибавила їй діагноз. Зараз я все виправлю. Спокійно поговорю з пацієнткою. Навряд чи ви зможете з нею поговорити. Вона знепритомніла у мене в кабінеті. Що з нею, де вона? Поки що в палаті. Дочекаємося Івана Петровича, і тоді будемо вирішувати, куди її переводити. І не питайте мене більше про відгул. Я не в настрої це обговорювати. Ви погано мене знаєте. Я ніколи не кину важку пацієнтку, які б особисті обставини у мене не були. Олена, я чую, що ти в квартирі. Я чую, що твій телефон дзвонить. Відчини негайно. Нашому сину погано. Лікарю просто необхідні речі Марка. Він вже про них кілька разів запитував. Ти що, знущаєшся? Якщо ти зараз не відчиниш, я виб'ю двері. Що з тобою? Зараз я викличу швидку. Не думала, що закінчу своє життя у цій задрипаній лікарні. З такою пухлиною можна прожити ще кілька місяців. Ви ще встигнете зробити щось, про що завжди мріяли. Здійснити навколосвітню подорож або відзняти ще кілька своїх неймовірних програм. Знаєте, коли насправді закінчилось моє життя? Учора. Місяць тому я закохалась в молодого хлопця. Стажера, який прийшов працювати в мою програму. Тиждень тому я пішла від чоловіка. А вчора я застукала свого стажера з Людкою і Заросткою. Я їх обох звільнила. Я навіть думала, що Людка мене отруїла на прощання. Як я могла так помилятися? Ми всі помиляємося, повірте. Уявіть собі, а я зовсім забула про круглу дату. Золоте весілля своїх батьків. І зараз гарячково намагаюся врятувати ситуацію з банкетом. Свято сьогодні о 6:00 в ресторані «Зомбі Апокаліпсис». І гостям подадуть рибний торт. Ого, майже сюжет для стильних новин. Я дуже люблю своїх батьків, і мені дуже соромно, що я так підвела їх з цим банкетом. Але я сподіваюся, що вони мене пробачать. І ваш чоловік пробачить, якщо любить. Думаю, зараз вам дуже потрібна його підтримка. Крім нього, мені ніхто більше не потрібен. А я не можу йому подзвонити після того, що я з ним вчинила. А хочете, я його наберу? Подайте, будь ласка, мій телефон. А мені здається, ти була б класною моделлю. Подумай, може, ця пацієнтка мала рацію. Вважаєш, що я не здатна вивчитись на лікаря? Ну, я цього не казав. Просто ти не така, як усі наші медсестри. Ти навіть ходиш інакше. Я не знаю, як на це відреагує Леся. Скоріш за все, буде ревнувати. Але я б тебе запросив кудись піти разом. Ну, якщо ти не проти. Софі. І чому дівчата тікають, щойно я їх починаю кудись запрошувати? Руслан, я тут. Софі? Допоможи. То що скажеш на мою пропозицію? Василь Терещенко. Знайоме прізвище. Так це той дідусь, у якого немає рідних. Лікарня йому допомогла знайти місце у хоспісі. У нього неправильна пухлина головного мозку. Жити йому, на жаль, лишилося недовго. А як цей знімок опинився на підлозі? Леся рознервувалася, і всі знімки полетіли на підлогу. Я їх підняв, мабуть, один не помітив. Руслан, скажи, а знімки могли переплутатись?
пульс ледве прослуховується, дихання поверхневе. Якби не ви, ваша колишня дружина могла б загинути від дихальної недостатності. Ви її врятували. Ось я взяв шкільне приладдя і підручники сина. Добре, передайте моїй медсестрі, і ми все перевіримо. У хлопчика і мами дуже подібні симптоми. Ймовірно, причина отруєння теж одна, і знаходиться вона десь вдома. Я думаю, що знімки переплутались, коли упали на підлогу. І ця неоперабельна пухлина – це знімок дідуся з хоспісу, а не пацієнтки телеведучої. Софія, ти уявляєш, який це буде скандал? Але ж якщо людина не помирає, хіба вона не зрадіє від цього? Так. Спочатку зрадіє, а потім одразу підключить своїх адвокатів, щоб вони готували позов, і у нас з тобою не вистачить грошей, щоб розрахуватися за цю помилку. Яку помилку? Знову щось трапилося? Це що таке? Будете мовчати. Софія, повертайся до пацієнтки, а я все сама поясню Іродіаді Максимівні. Але ж я ще не сказала найважливіше – про результати аналізу. Софія, я лікар і сама відповідатиму за свої помилки. Все, йди до пацієнтки. Ольга Вікторівна, ви дуже часто помиляєтесь. Знаєте що? Я напишу наказ про ваше звільнення. І потім можете йти, куди вам потрібно. Ольга Вікторівна, там Іван Петрович повернувся, кличе вас до себе. От і чудово. Підемо разом. Формально підпис головного лікаря на наказі про звільнення теж потрібен. Що трапилось? Чому ти тут? Лікар по телефону сказала, що ти все поясниш сама. Вибач, я зробила жахливу помилку. Не знаю, що на мене вийшло. Ти щодня серед людей стежиш за собою, завжди стильна, доглянута. А я як відлюдник у своєму офісі. Якби ж у нас були діти, можливо, все сталося б інакше. Просто знай, я тебе дуже люблю. Хоч ти мені ніколи не пробачиш. Та вже пробачив. Якщо хочеш, повертайся. У мене пухлина мозку. Мені недовго лишилось. Як? Це неможливо. Ми поїдемо за кордон, звернемося до найкращих лікарів. Я просто хочу бути з тобою. Мені не важливо, скільки мені лишилося. Вибачте. Мені потрібно вам дещо сказати, це дуже важливо. У вас немає пухлини мозку. Це моя провина, я переплутала знімки, ви маєте абсолютне право на мене поскаржитись. Але це ще не все. Наш лаборант зробив ваш аналіз крові, він виявив високий рівень одного специфічного гормону. Він підвищується, коли в організмі є пухлина або під час вагітності. Але ж ви казали, що пухлини в мене немає. Так, немає. Ні у мозку, ні де-інде. За результатами усіх обстежень ви здорові. Лаборант ще раз перевірив вашу кров. Без сумніву, ви вагітні. Термін приблизно 2 місяці. Точніше, можна буде визначити після УЗД-дослідження. Це твоя дитина. Інакше й бути не може. Я тебе люблю. Я правильно розумію, ви переплутали знімки КТ і видали пацієнтці чужий? Так, у неї немає пухлини мозку. Це була помилка. Іване Петровичу, ви уявляєте, що буде з нашою лікарнею, коли наймодніша телеведуча почне всім розказувати, що ми плутаємо знімки КТ і озвучуємо пацієнтам хибні діагнози? Ну, ситуація справді неприємна. Але я не розумію, чого це в журналі обліку пацієнтів Мар'яна записала, що Ірина Фрумоза – це ваша пацієнтка? Іродіада Максимівна. Ну, бо ми з Ольгою Вікторівною домовилися, що формально лікарем буду я, а Ольга Вікторівна буде, начебто моїм стажером. Але саме лікар Соболь займалася пацієнткою, і на ній провина за халатність.
Ну, скарг від пацієнтки поки що не надходило. А от якщо надійдуть, то боюся, що саме ви, Родіада Максимівна, будете нести повну відповідальність, бо тут чітко написано, що то ваша пацієнтка. Ольга Вікторівна, мені тут Мар'яна сказала, що у ваших батьків сьогодні річниця весілля. А нам з дружиною перепала рекламна акція «Поїздка у кінному екіпажі». Ну, дружина трошки прихворіла, а я завжди на роботі. Так що вважаю, що буде добре, якщо цією послугою скористаються саме ваші батьки. А і ви на сьогодні теж вже вільні. Іване Петровичу, дякую. Зачекайте хвилинку. Прошу. Алло, мама? Не викликайте таксі. За вами скоро заїде кінний екіпаж. Причина отруєння матері і сина ось ця лампа. Дешевий пластик при нагріванні виділяв шкідливі сполуки фенолу. Така гарна лампа. З вигляду і не скажеш, що шкідлива. Угу. Знаєш, а мати хлопчика була залізно впевнена, що в його хворобі винен її колишній чоловік. Цікаво, що вона тепер скаже, коли дізнається правду. Угу. Лесь, а що ти скажеш, якщо я кудись запрошу Софі? А я не знаю, що сказати. Алло, ну що, ти вже в ресторані? Всі змокли і змерзли. Ну, не знаю. Увімкни їм якусь відривну музику, хай гріються. У вас отруєння фенолом, як і у вашого сина. А причина – кольорова настільна лампа. Вона у вас давно? Кілька днів. Я хотіла, щоб коли Марко повернеться після вихідних, у батька його чекав якийсь подарунок. А ви впевнені, що це лампа? Адже Сашко сам визнав, що винний. Ваш колишній чоловік врятував вам життя. Коли ви знепритомніли і впали в квартирі, він вибив двері і викликав швидку. Даремно ви з ним так. У ваше особисте життя я не лізу, але хлопчику потрібен батько. Не забирайте батька із життя вашого сина, якщо ви справді його любите. Тато, Ну як ти? хочу додому. А краще знову в парк погуляти з тим ретривером. Сашко, а ти не міг би дізнатися у власника ретривера, коли будуть цуценяти? Марко так давно просить собаку, ви могли би гуляти разом. Я вже якось би терпіла шерсть в квартирі. Тільки від бліх і кліщів будемо його обробляти. Угу. Оля, ти ще досі на роботі? Я вже їду до вас. А що з твоєю зачіскою? Та дрібниці. Кінний екіпаж відкритий. Ми хочемо подякувати тобі. Тут таке цікаве місце. Половина гостей грають з аніматором у зомбі-апокаліпсис. Решта танцюють. Всі кажуть, що не чекали на таке диво. Їм хоч подобається? А як же? Подивись на тітку Дану. А ще нас заїхала привітати знаменита телеведуча Ірина Фрумоза. Ми не чекали, що ти з нею знайома. Ти влаштувала нам прекрасне свято! Я вас дуже люблю. Ми тебе теж.
Ми вже вислали за тобою цінний екіпаж. Приїзди швидше. Скоро торт подадуть. Рибний торт.